Вітаю всіх, це Олекса Кроли. Сьогодні багато сонних гравців відпочивають. Навіть Нашеред вийшов на поле. Балюца, Циташвілі і травмований Вербіч. Перейра буде замість нього закривати лівий фланг. Перемінку, напевно, з кимось типу Родрігеса або Циганкова. Ну, ми вже зустрінемося на полі. Ель Молінон. Домашній стадіон Спортинга з Кіхона. Бачите, стадіон забитий вщерть. Хоч і час вже пізній. Всі сподіваються побачити супергру, яку ми сподіваюся, що ми її продемонструємо, на наші суперники цю супергру. There's no need for them to get over anxious about their run. They have to retain a composure. Затяжна атака вийшла, але кінці вона захлинулася. From every individual, if they don't win this one, they could well win the next. They have to maintain belief. And already we're underway here. Так. So this the first game beyond the halfway point of the season. Бісєєн, каже Циганков. З правої ноги таки загатив м'яч під поперечку. Щось пробіг там гравець Кіхона святкувати. Забитий гол. Справжня гра форварда. Між ніг прокинув Циташвілі цей пас. Бачите, як викрутив аж м'яч Циганков, і ось його радість. Так, непоганий початок для гри на виїзді. Продовжуємо пресингувати. Так. Тепер у нас трохи паніка. Вставай, Нешеред. Диви, розлігся, наче він десь на пляжі. He's got options out wide. Goalkeeper's ball. Вийшов удар по воротах замість навіса. Циташвілі. Spotting Kehoe on the receiving end of some fairly harsh criticism, mainly about the tactical choices made by the boss. I think tactically he didn't make a good job of things for starters, and then compounded matters in trying to correct it. I only hope he's thick-skinned. Довго розігрують. Капець! Затяжна гра. Не дарма Чуміч прибігав святкувати попередній гол, тепер він вже святкує свій гол. Ворота Нешерета. Ну і знову ж таки захист наш був безпомічний. Дивіться, три захисники поруч. Тут важко чомусь винити Нешерета, але думаю, може він краще зіграти. Beautiful
beautifully done. Tries to get it clear. For Sturridge. And that's been levered clear. And that's been won straight back. Quick glance, shot at goal! Та куди ж ти, Цвіташвілі, бляха? Цвянко би таки забив. Зауважити гру Супряги. Він виборов цей м'яч. Хаві Фуего finds himself back in the starting side for the first time in a while. Good challenge, he just stood firm. And he has been fouled there. Це Кумич. Кумик. Чумик. Та капець, я вже готовий був святкувати, ну, Циганков, вже й Циганков тут не влучається, це капець. Як же ж промахнувся, Циган. З правої ноги, але кут був порожній. Це може нам коштувати перемоги, а то і можемо взагалі програти, якщо пропустимо ще один такий вихід. Так, трохи нам не вистачає. Здається, принаймні так. Динамо Киев playing well with lots of opportunities and plenty of суперники теж б'ються як леви. Despite this scoreline, converting chances would make a world of difference for them. Loses his balance and loses the ball. Давалося ще доля секунди і вже. There's a few who could follow that example. Мишерет. And through to the goalkeeper. Динамо Киев. A tight game last time out, and look to build on that. Oh, good to go for goal! Damn, Сиганко. Не підготовлений удар, але не скажу, що неможливий. Що, невже офсайд, ти капець. Та вже Цянко не може прийняти м'яч, що ж таке? Chance to break. He's got through. Капець. Ох, не ще ред.
Щоб трохи таки закопали. І закопали м'яч у ворота, але пощастило він Мішерету і нам. Так, погано крили. Ззаду крив Перес. Свого візаві. Краще, звісно, ніж нічого, але... Та диви. Ти можеш взагалі прийняти м'яч, чи як? Який гол це? Супряга це зробив. Що ви розповідаєте? Це був класичний гол Супряги. Дивіться. Супрягою туди заштовхав. Просто що доторкнулося до голови захисника. А, ну, в принципі, до Супряги далеко було, але все одно ви бачили, що Супряга його туди підштовхнув. Spotting Keyhole, going about it patiently, perhaps too patiently. Battles to win it back. It's an untidy challenge. Каже, що Шапаренко схвалив. Ох. Так, я ж міняв Циганкова. Пощастило. Динамо Киев making a change now. Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labor a bit, so it's no surprise. Починається, ну. Real Sporting have made some interesting moves in getting their fullbacks to tuck in. Bright approach, isn't it? Yeah, so many fullbacks now just want to get forward, Peter. Так, що там, Супряга втомився, я бачу. Та й Шапаренко. Ох, на останніх хвилинах вирішили розстріляти. Супряга злиша не забив сьогодні. Вже не заб'є. Динамо Киев making another change here. Бо його замінили. That is terrific skill. Just brushed off the ball there. Fires it in and the shot. Капець, Беседин. Ну це так, би знав, не міняв би Супрягу. But they should be okay here. It is just a question of running down the clock now. Так. Там фол. Hits one!
Ох! Ви це бачили? Оце так біциклета. Тут аплодисменти нещирето. Капець, знову. Оце нещирет прокачається після цього матча, відчуваю. Тож дивіться, в кінці місяця буде новий рейтинг. Прямо в нього влучило, але все одно. Так, знову. Абісідін міг там зняти питання, всі питання про виграш. Все. Якби забив тоді гол, а не почав обробляти. Один доторк вже, напістав ногу і все. Але добре, що три очки наші. Ще ми завітаємо, бачите, Тихон. Чи Дігон таке. Перегравав нас трохи, не набагато, але трохи перегравав. За статистикою. Більше атакували. Так, Заря нічию. Шахтар Орбасета розгромив. 10 очок залишається відриву. Так, Альбасете. Романа Зозулі. Так, з чим я вас вітаю. Щось тут Русин навчився. Ага, далеко вкидати тепер зможе. Тут Дунда хоче й купити. Добре, на цьому я прощаюся. Дякую за увагу. Вболівайте за наших.